Отже, найближчим часом Закарпаття стане центром видобування кам'яної солі другого гатунку, повідомляє перший заступник голови Закарпатської ОВА Мирослав Білецький. Експерти встановили, що запаси корисної копалини у межах ліцензійної ділянки родовища на території Буштинської територіальної громади становить майже 76 гектарів. Її використовуватимуть у металургійній, нафтогазовій, енергетичній, хімічній, целюлозно-паперовій, текстильній галузях промисловості, а також у роботі підприємств житлово-комунального господарства і дорожньо-експлуатаційних служб. Водночас компанія має намір продовжити геологічне вивчення ділянки. Додаткові розвідувальні роботи допоможуть з'ясувати, чи є можливість отримати харчову сіль методом вилуговування через свердловини ропи відповідної якості. У перспективі її можна переробити на сіль класу екстра. У рамках розвідувальних робіт планують пробурити 5 свердловин глибиною 500-600 метрів з повним вилученням проби гірської породи – керну по всьому розрізу. Передати її до спеціалізованої лабораторії для вивчення.